початку спортивного сезону завжди треба проходити чекапи свого спортивного стану. Тисіранко, ми підтримаємо! Ця людина робить рекординг тут, в Києві! Обосочку в Києві! І валить ще лютіші трючки! Ніфіга тобі! Рухом до кінця і справа! Для цього проводяться відні весняні змагання Київ Спринг Челлендж. Ну що, свій особистий чекап з вагою 115 кілограм я пройшов. Тепер можна готуватися в Австралію та підтверджувати звання чемпіона світу. Всім шака! Переможемо в Україні, переможемо на чемпіонаті по вейкбордингу.